Залита кров'ю земля, розкидані повсюди шматки одягу та понівечені вибухом дерева. Це все сліди моторошної драми, що розігралася у селі Чупира на Київщині і буквально шокувала усіх його мешканців. Саме на цьому місці, за кілька десят метрів від житлових будинків, від вибуху бойової гранати загинув 36-річний ветеран АТО. Все сталося практично на очах його сусідів. Вони бачили, як Микола спускався у цей ярок за якісь секунди до трагедії. Ну, знаєте, спалити на той пішла. Чую такий взрив, як будто це в грузовій машині вистрілило колесо. Ну, грузова, гружона машина. Ну, як гахнуло, то й гахнуло. Дивлюся, хтось побіг до низу. Коли вже я дивлюся, біжить екстрена допомога. В червоній одязі діти і пішли на місце туди. Я сюди дійшов, бачу, лежить на дорозі. Але де взялася ця злощасна граната? Чому досвідчений вояк, який не раз мав справу із боєприпасами, не зміг уникнути вибуху? Правда шокує. Чоловік підірвав себе навмисно. Я зайшла в хату, мені сказала невістка, що він поцілував. Мабуть, прем'яницю свою пішов. А потім прибігла сусідка, яка живе там у крайній хаті, і сказала, вибух було чутно далеко. Ба більше, Микола зробив це показово. Приурочив свій страшний вчинок до великого свята і фактично вирвав власне серце з грудей. Він тримав гранату в правій руці та приложив її до лівої частини свого тулуба, саме в області серця. Як наслідок, ми маємо рвану рану грудної клітини зліва та відірвану кисть правої руки. Можливо, свято до Дня Перемоги він вирішив якимось чином себе, щоб його запам'ятали, адже він говорив, що коли він буде саме позбавляти себе життя, про це будуть знати всі. Але що саме і кому намагався довести Микола? Його рідні губляться у здогадках і не розуміють, чому чоловік виніс собі смертний вирок. А як ви думаєте, що могло воно на такий крок страшний? Що... Чесно говоря, не знаю. Але в селі перешіптуються, що Микола і раніше намагався вкоротити собі віку. Ще до служби на сході його підкосило болісне розлучення із дружиною. Проблеми Микола почав заливати алкоголем і ще більше підірвав нервову систему. А потім була війна, смерті друзів і тяжке поранення. З його бригади, чи той народи, чи хто там, що в його було, залишився ще тільки один чоловік. Остальних нема. Його товариш, який його витягнув тоді, як його поранили, його вбили 14 січня. Що в його було в голові, ніхто не знає. Чоловік розчарувався у людях і мучився думками про те, що він більше не потрібен державі, яку захищав. В Авдіївці його поранили. Було загострення в 17-му році. Командири ніхто нічого не цікавився. Поїхали, його забрали з Дніпропетровська. Сюди, в госпіталь Білоцерківський. Тоді йому треба було до нервопатолога. Там жінка була така, коротше, противна. Ну, конфліктна і зразу. Він перестав лічитися і на тому все, він зійшов з госпіталю. Більше ним ніхто не цікавився, нічого. Навіть підтримка родини не змогла витягти чоловіка з прірви. Його смерть кваліфікували як самогубство. Тож винних не шукатимуть.